Самокат вмикається просто. Кнопочка. Алгоритм вімкнення простий. Газ натискається, не пускаючи, одночасно натискається на тормоз. Вімкнений, як бачите, режим пішохода, самокат не працює. Двойне натискання. Іде екорежим. Це максимальна економія батарейки. Два натискання. Драйв режим так званий, це середній. Ще два, швидкість, спід, спортивний режим, назвемо так. Одне натискання кнопки, вмикається світло. Вимикається все це довгим натисканням. Все, самокат вимкнений.